Потепління та проливні дощі зробили свою справу. Сніг, якого в січні випало чимало, почав танути. На річках скресла крига. Таку картину жителі села Велика та Мала Ростока спостерігають самого ранку. Величезний льодовий затор фактично перекрив русло ріки Боржава. Намагаємося освободити електричну трубу від криги, щоб вона зараз не впала і нікого тут не побило. Міст, який сполучає два іршавські села, побудували ще у 70-ті роки минулого століття. Конструкція не надто міцна, тож місцеві не впевнені, чи витримає вона такий натиск. Величезні брили льоду товщиною подекуди до 40-50 сантиметрів підступили впритул до містка через ріку Боржава. Місцеві хвилюються, що крига може вщент зруйнувати переправу. Через те, що крига блокує течію, вода почала стрімко підніматися. Дороги в селі вже підтоплені, в небезпеці дворогосподарства та будинки селян. У 85-му році точнісінько так було, і крига з річкою, з водою туди по селу, аж до тої паралельної вулиці, до середини вулиці. Повністю була крига. Оце як тепер. Забори позривало, мости, що було у дворі, скажімо, мішки з чимось із зерном у підвалах, оце було у воді, все пропало. За словами провідного інспектора відділу з питань цивільного захисту Іршавської РДА, на місці працюють фахівці піротехніки, та поки кригу зрушити з місця не вдається. Вниз по течії на річці Боржава, напроти села Гребля, зараз закладує спеціалісти опергрупи цієї піротехнічної групи, закладують взривчатку. Один зрив вже провели, кілограм 200 заклали, один зрив провели, але результатів не дало. Зараз закладають другу партію. Ну, лід поки що не рушився. Тим часом вода підійшла до села Гребля. Тут на ділянці дороги Мукачево-Рогатин вона прибуває щохвилини. Піднімається десь сантиметр, у 10 хвилин сантиметр вода ся піднімає. От ставимо значки, десь 1 сантиметр, то 10 хвилин, то десь у годину, вважайте, 5-6 сантиметрів піднімається. До вечора може бути критична ситуація. Починаючи з 16-ї години вода вже почала виливатись на дорогу та затоплювати автошлях. Там є перелив, там у нас чергують водники з Бреївського міжрайонного управління водного господарства. Завезлися туди сипучі матеріали, 20 кубиків. Якщо там буде необхідність, буде насипати в мішки і носити по дамбі. Коли вода почне спадати, поки говорити зарано, адже якщо кригу вище по течії вдасться зрушити з місця, нова паводкова хвиля не забариться.